Доброго дня, громада. Сьогодні, 1 березня, повинна була состоятися сесія Лисичанської міської ради о 14 годині. Але на сесію прийшли тільки 16 депутатів, що не склало кворум. І ініціативна група вирішила подивитися, а де ж наші депутати бігають. Ми поїхали перше до худоби Тетяни Валерійовни. На її місце роботи, вона начальник освіти нашого міста. Приїхала і секретар сказала, що вона на закладі у 5-й школі. За 5 хвилин ми були у 5-й школі, її там не було. Потім ми побажали побачити і побажати здоров'я ще Глакову Едуарду Івановичу, це наш секретар, який хворіє на стаціонарі. Приїхали, подивилися його пусте ліжко. І сьогодні, і вчора його не було, як сказалось. Тому ми бажаємо задати питання їм і голові, а потрібні нам такі посадові особи, які немає їх ні на робочому місці, ні виконують як депутати свої повноваження.